Vedi che non è buono, non dà le sue parole di droga. E si ci scuola, spadazzo, economica, se la ricca di alcuni punti. Vuole che sto valetta nel programma, perché ti incontri con i nomi. Ti cagano via. Ma sai che cosa ti dice, ma ti spiega. Buona politica, cacci che sono questi sacchi di politica. Perciò buona politica, tutto il buono programma, tu li possono descoprare, perché adesso ormai è per questa successo hai solo nel ma tutti gli indietro non è che ha preso il verso vuol dire dentro di te non è che tu li chiedi però si chiama chi qui sopra tutto sono che iniziamo l'occena io voglio sranco o nonna prima o bilvice non è questa vita i stipendi tu protegge di quale попасти до дитини. Аня, розкажіть дещо про ваше родинне життя вдома із своїм батьком. Ну, знаєте, що до родинного життя з батьком, то нашу батьку так обрігляти. Практично в родині з батьком я жив. Так що постійно це з жовтня 39-го і до квітня 41-го року, коли мій батько пішов в український дитину. От тоді тих півтора року, коли сам дітки були родинні життя. Коли він був в Кракові, коли мешкав там в Кракові, він був тоді провідником західного країни земелі, гуляв за зв'язкою зв'язкою. От тоді він був в Кракові, тоді а потім це були тільки так, епізодичні, я б сказав. Коротко час, коли він з регіону приїжджав до відпуску, коли ще так я мав можливість зустрітися на кілька днів, ходився. Ну, тим менше мені запам'яталося про попис. Пам'ятаю, коли його повагу, яку роботу сталося. Не тому, що я герой, а просто я був. Знаєте, одно раз у терміні 70-70, я був виводив як на вихід. І снилось мені, що він сидить в другій сорочці, а як ти сидить, а я став на коліна, вкладу голову, я могла зайти на плач, коли мене накладу по голівку, то дуже недовго, недовго, ще 20. Добре. Її посудили за зв'язок біля мовного парку, 10 років. Коли я вже виходити, то мені дали ще 10 років за антирадянську агітацію в умовах. Ув'язнення. Там було тільки і так далі. Такі слухачі. А потім я був трошки, ну, майже 4 роки, половина побув на волі, написав таку річ, як «Розвина голос», моя дружина прочитала, каже, що тобі так мало дали, що 10 років не платили. Дійсно, того кримінал чистої води були перспективи розвитку Київського національного визвольного руху в 70-ті роки. Тут було написано на початку 70-71-го року. Була завершена праця, але так пані Каравальської, мабуть, ви знаєте, Ніну її якраз арештували. А ми жили разом в одному, я з жінкою в одному приміщенні, в одній квартирі. І тому при обшуку знайшли цю річ, і мене тобі дали 10 років, і тут же дали ще 10, ну 10, вона половина ці 10 попередньо, і вийшло разом 11 років ув'язнення. Ще одну річ написав вже в камері, і передавали при передачі. Кілька передач були, а з них попало в руки, то не ще раз сидів. Ну і врешті-решт, я отак відсидів 31 дні, а там вже заслання, висновки і тому подібне. Все це разом 40. Але що я здорів, ви кажете, ну, по-перше, я сидів, бо мене КГБ терпіло стільки років, витерпіло мене. Чи я його, я не знаю, але мені здається, що вони мене. І я мав можливість, знаєте, що багато читати. Багато зустрічатися за Сталіна з різними людьми, японці, німці, австрійці, мадяни, поляки, литовці, латиші, естонці, росіяни, чому зовсім не люди,
І ну, наші вже не кажуть, і ви знаєте, що всі вони, всі, яких я вже щерпав від них багато дечого. І тому я їм дякую, багато задякую і бібліотекам, тому що в певні часи люди приходили з книгами в тюрми. І я був на ранди, і заставляли книги, дуже цінні книги. І уявіть собі, що там були книги, які вже на моїй бібліотеці. Я читав «Області Оголі», які не перевидавалися в Радянському Союзі. Мережковичкову, яку взагалі не перевидавали в Союзі. І багато-багато речей читав таких. Ніцше тоді не видавав. Так що я з цим знайомився у нас. Я там дістав таку освіту, яку я не дістав ніколи на сьогодні, як на університеті. А що ви кажете, психічний рот? А мені кажуть, на що ти валю. Але я вам хочу сказати таке. Хочу сказати таке. Пан вони сказав, що я маю почуття гумору, я можу підтримати марку. Хочеш слухати, що за психічне здоров'я, то я від народного волі сказав, я подивився, що треба в дворічному уясненні. Перше, щоб людина усвідомила, що це життя, яке вона живе, це зовсім природне нормальне життя. Це перше. Друге, що іншого життя, як оце, нема. А третє, мені знайти собі якийсь занять. Мову вивчати, математику, то Бог знає, якусь наукою займатися, чим займатися, але чим створено займатися. Я вчився, читав, дискутував. Ну і в результаті вийшло дуже важко.